Рівні жахлива ДТП забрала життя двох людей. Аварія сталася на 320-му кілометрі дороги Київ-Харків напередодні ввечері. Toyota Camry на великій швидкості вилетіла на зустрічну смугу і зіткнулася з автомобілем Nissan, у якому була родина із трьома дітьми. Загинули водій і пасажир Nissan. На місці працює слідчо-оперативна група, водій Toyota та його пасажир у реанімації. За даними очевидців, пасажиром Toyota був голова Конституційного суду Юрій Баулін, якого Генпрокуратура підозрює у зловживанні службовим становищем, що призвело до узурпації влади екс-президентом України Віктором Януковичем.